Параграф 8. Середньовічне місто. Виникнення середньовічних міст. Після загибелі Західної Римської імперії життя в її містах занепало. У X-XI століттях у Західній Європі почалося відродження деяких старих античних і виникнення нових міст. Відновлення міського життя насамперед зумовили економічні процеси, зокрема розвиток сільського господарства. У селян поступово виникав надлишок сільськогосподарських продуктів, які можна було обміняти на реміснічні вироби. У свою чергу, ремісники вже не встигали займатися сільським господарством. Це тільки відволікало їх від основної роботи. Зрештою, ремісництво відокремилося від сільського господарства. Для збуту своєї продукції ремісники селилися в безпечних місцях, де збиралися значні скупчення людей. На перехресті важливих шляхів, на річкових переправах, під стінами замків тощо. Поступово тут формувалися постійні поселення ремісників. Разом із ними оселялися торговці і представники інших спеціальностей, потрібних городянам. Обов'язковими складовими середньовічного міста були кам'яні захисні стіни, собор, ринкова площа. Також у містах могли розташовуватися укріплені палаці фортеці, феодалів, монастирі. Плану забудови середньовічного міста, на відміну від античних, як такого не було. Міста розбудовувалися концентричними колами від центру, фортеці або ринкові площі. Вулиці були вузькими, не освітлювалися, тривалий час не мали бруківки і каналізації. Будинки стояли досить тісно і мали два-три поверхи. Біля будинків розташовувалися сади і городи. У дворі тримали худобу та птицю. За стінами міста жителі мали земельні ділянки і виноградники. Населення міст. Основну частину городян у німецькомовних містах складали бюргари. В італомовних пополани, у франкомовних буржуа. Вони були. Повноправними жителями міста займалися торгівлею та ремеслом. Одні виробляли, торгували речами, необхідними городянам і селянам з околиць, інші багатші, вели торгівлю з областями або країнами, закуповуючи та продаючи багато товарів. Крім названих груп, значну частину населення складали вантажники, водоноси, вугільники, м'ясники, пекарі, тобто ті, що були зайняті у сфері обслуговування. Сеньорам і їхньому оточенню представникам світської та духовної влади, тобто знатним людям, належали найкращі будинки в місті. Вони разом із заможними бюргерами утворювали патриціат, правлячи верхівку міста. Найбідніші верстви міського населення називали плебеями плебс. У різних містах плебеї складали від 20 до 70 відсотків населення. Як правило, населення міст поповнювалося за рахунок вихідців із сіл, які тікали від своїх сіньорів. Якщо такий утікач прожив у місті рік та один день він ставав вільним. У деяких міських документах навіть зазначалося міське повітря робить вільним. Цехи майстерня ремісника. Середньовічні міста розвивалися насамперед як центри ремісничого виробництва. На відміну від селян, ремісники виготовляли продукцію лише на продаж. Виробництво товарів розташовувалося в майстерні на першому поверсі помешкання ремісника. Усе виготовлялося вручну за допомогою простих знарядь праці одним майстром від початку і до кінця. Зазвичай майстерня була і крамницею, де ремісник продавав вироблені ним речі. Обмежений попит на товари ремісничого виробництва призводив до суперництва між майстрами, і з часом ремісники почали об'єднуватися в цехи. Замкнені організації ремісників однієї спеціальності в межах одного міста, створені з метою усунення суперництва і взаємодопомоги ремісників. Перші цехи в середньовічній Європі виникли в 10 столітті в Італії, а у Франції, Англії та Німеччині в 11-12 століттях. Наприкінці 13 століття в Парижі працювало понад 130 цехів, що об'єднували близько 5 тисяч ремісників. Члени цеху допомагали одне одному опанувати нові способи ремесла, але при цьому охороняли свої секрети від інших цехів. Виборна цехова верхівка пильно стежила за тим, щоб усі члени цеху були приблизно в однакових умовах. Вводилися правила, скільки годин можна працювати, скільки верстатів і помічників мати. Порушників виключали із цеху, а це означало втрату засобів до існування. Також був суворий контроль за якістю виробів. До цеху входили лише майстри, вони обирали голову і раду цеху. Підмайстри, помічники майстрів, членами цеху не вважалися, а отже, не мали привілеїв і права відкривати власну справу. Щоб стати майстром, підмайстер мав досконало оволодіти своєю спеціальністю, пройти випробування та створити виріб, який би засвідчував його майстерність. У Франції цей виріб називався шедевром роботою рук. Нижче під майстра були учні, яких ще в дитинстві віддавали майстрам на навчання. Спершу вони виконували роль прислуги. Якщо навчання проходило успішно, учень міг стати підмайстром. І з часом підмайстрам ставало дедалі важче отримати статус майстра. Прагнучи позбутися суперництва, цехи обмежували доступ нових членів. Членами цеху могли стати тільки сини або інші близькі родичі майстрів. І з часом цехи почали гальмувати розвиток ремесла. Торгівля, лихварі та банкіри торгівля в басейні Середземного моря ніколи не припинялася навіть після загибелі Західної Римської імперії. Дорогі тканини, посуд, зброя, прянощі – це те, на чому базувалася європейська торгівля перших століть середньовіччя. Основні торговельні шляхи пролягали морем і річками. Не дивно, що перші міста виникали на узбережжі або вздовж судноплавних річок. Для захисту своїх інтересів купці об'єднувалися в гільдії. Згодом утворилися торговельні компанії об'єднання купців із різних міст зі своїми представництвами. У середні віки міжнародну торгівлю в Середземному морі контролювали купці з італійських міст Венеція та Генуя, де вони. Конкурували з візантійськими купцями. У північній Європі, в басейні Балтійського Північного морів, торгівлею керував торговельний союз багатих міст, який дістав назву Ганза. Основні торговельні операції здійснювалися на ярмарках, великих щорічних торгах, у яких брали участь купці з різних країн. На торгах місцевого значення з найближчих містечок і сіл звозили зерно, вино, тканини та інші товари. Сюди приїздили купці закуповувати товари, щоб вести їх далі. У 13 столітті найвідомішими були ярмарки на північному сході Франції. Наприкінці 13 століття генуезці відкрили морський шлях на північ Європи через Гібралтар. Це здешевило перевезення товарів і залучило до торгівлі північно-європейські міста. Будь-які значні грошові операції були неможливі без системи позичок. Поширилося лихварство людей, які позичали гроші за виногороду, під відсотки називали лихварями. У середній віки основна частина платежів здійснювалася готівкою. У грошовому обігу було чимало золотих і срібних монет, які карбували в різних містах Європи та Азії. Тому в середньовічному суспільстві з'явилися міняйли. Крім обміну монет, вони контролювали і їхню якість, оскільки доволі часто траплялися фальшиві із домішками неблагородних металів і зіпсовані. Вага монети не відповідала встановленій нормі гроші. У 14 столітті лихварі та міняйли стали засновниками банків. Перші банки надавали дві основні послуги, зберігали гроші і видавали кредити, тобто позичали гроші під відсотки. Розвинилася нова система розрахунків векселями. Так якщо купець із Любека хотів придбати товар у Венеції, йому не було потреби їхати туди з готівкою. Він вносив необхідну суму в контору, що представляла інтереси його венеціанського торговельного партнера. Отримував вексель, який разом із замовленням відправляли до Венеції і отримував там товар. Гроші, що залишилися в Любеку, могли використовувати венеціанці для закупівлі товарів у цьому місті. Банки і векселі дали поштовх розвитку торгівлі та промисловості. Міське самоврядування, міста комуни, городянин, людина нового типу. Із виникненням міст з'явилася і система управління ними. Місто очолювала особа, призначена сеньором, на землі якого розташовувалося місто або обрана жителями міста. Виникаючи на землях Феодала, міста залежали від нього та були зобов'язані сплачувати податок або відробляти повинності. Ремісники віддавали частину своїх виробів. Купці сплачували товаром або грошима, інші працювали на панщині або виконували певну роботу. Жителів міст обтяжувала така залежність, і вони прагнули звільнитися від неї. Боротьба міст за свободу та привілеї розгорнулася в 11-13 століттях. Для протистояння сеньорам жителі міста об'єднувалися в союзи комуни через повстання, подарунки королів, які боролися проти сеньорів або завдяки викупу. Міста домагалися права самоврядування, мати власні виборні органи влади, суди, поліцію, ополчення, податки, скарбницю, закони тощо. Міста, які здобули самоврядування, називалися комунами. Перші комуни виникли в містах північної Італії в 11 столітті. Поступово комунальний рух поширився всією Європою. Символом самоврядування стала ратуша будівля, де розташовувався магістрат орган міського самоврядування. Наприкінці 12 століття в Німеччині почали формуватися різні системи міського самоврядування на основі традиційного судочинства і німецького звичаєвого права: нюрнберзьке, Віденське, Любецьке, магдебурзького права та інші останнє було найбільшого поширення в Європі. Розвиток ремесла, торгівлі, банківської справи в середньовічних містах сприяв руйнуванню натурального господарства і розвитку нового товарного. Жителі міст помітно відрізнялися від сільських не тільки заняттями. Вони були більш енергійними, покладалися переважно на свої сили. Городяни значно більше знали про навколишній світ. Темп їхнього життя був не таким спокійним, як сільський. Вони завжди поспішали цінували час Невипадково перший годинник виник саме в місті.